Ідея святкування Дня неквапливості належить італійцям. Саме вони, активні та емоційні, вперше його відзначили у 2007 році. Та з руками цей день отримав статус міжнародного. Ініціаторами святкування Дня неквапливості виступила італійська асоціація «Мистецтво повільно жити», що проголосила гаслом дня «Не поспішай, а придивись до миті». За словами психологів, ця теза була актуальна в усі часи. Та у наші дні, коли темп буднів невпинно прискорюється, концепція осмисленості та повільного життя набула нового сенсу. Дуже гарний день, як кажуть, хто його придумав, молодець, тому що ми більше часу проводимо якраз так, спішачи, кваплячись, так, кваплячись на роботу, якісь домашні справи, все. Людина має десь зупинитися, десь відчути ну, красу моменту, красу миттєвості. Є таке в гештальт-психології «тут і зараз», насолоджуйся тут і зараз. От є сьогодні день, він гарний, так? Людина стала з гарним настроєм, здорова, всі навколо здорові, та зайвих проблем нема. Відчути цей момент, що як гарно сьогодні, яка гарна кава, яку я вранці випила, так, які гарні люди мені зустрілися по дорозі. Психологи кажуть, інколи бажання постійно кудись квапитись стає непотрібним. Тоді повертаєш погляд всередину, починаєш ставити собі важливі питання і ставати більш розбірливим. З тим, що час від часу потрібно робити паузу у справах, щоб насолодитись моментом, погоджуються і закарпатці. На время стало быстрее бежать, и всем просто не хватает катастрофически времени. Как-то все быстро бежит, оглянулся, утром пришел, уже вечером вернулся с работы, и так бежит. И поэтому люди заняты. Плюс, ну, все крутятся, что-то делают, решают. Иногда, да, надо просто сесть, остановиться, подумать, даже с своими мыслями собраться, чтобы уже перестать куда-то бежать, а жить. Я сама вот зараз маю багато справ, але йду і сама себе заспокоюю, що треба десь піти, випити каву, і трішки заспокоїтися. Та все ж більшість серед закарпатців – тих, хто постійно поспішає. Ні, дякую, на жаль, дуже пилуюся. Я спішу, перебачте. Я спішу. За словами психологів, повільнюючись, хоч час від часу ми даємо собі шанс наповнено прожити важливі етапи та моменти. І тільки занурившись в тут і зараз, ми здатні усвідомити справжню цінність речей, подій та емоцій.